Друзі, поки я робив це емоційне звернення до легіонерів на другому своєму аккаунті, телефон зарядився і нарешті я можу продовжити з приводу політичних програм кандидатів. Я спробую зараз знайти програму Кошулинського Руслана, кандидата від націоналістичних сил, але не всіх націоналістичних сил. Політична партія Білецького заявила про те, що з ними все ж таки не було широкого обговорення, що кандидат було висунено без того, щоб з ними співпрацювати, і вони відмовилися його підтримувати. Але я хочу доповнити те, що я казав відносно програми Зеленського. Я думаю, вам повинно це бути цікаво. Ви пам'ятаєте, якої нищівної критики я якби застосував відносно програми Зеленського. Скільки я сказав там популізму, скільки там пунктів, які просто неможливо виконати. Пам'ятаєте, да, дехто образився на мене, хто дуже підтримує Зеленського. Як то кажуть, дух піднявся у тих, хто Зеленського не сприймає. Да? Вони побачили ще один доказ того, що вони були праві. Но тут є одне «но». І це одне «но» я хочу звернути вашу увагу, бо багато з вас про це, може, не знає. А яким чином Зеленський склав і подав програму, а там дедлайн, там пізніше вже не можна нічого виправляти, подавати, зрозуміло, да? Яким чином він це робив, ви не знаєте? Бо якщо ви вивчите, яким чином людина готувала програму свою президентську, то ви зрозумієте, на кого справді направлена вся ця критика. Що Зеленський зробив в своїй програмі? Він зробив те, що він пообіцяв те, що люди хотіли слухати. Правда? Як роблять багато кандидатів. Багато кандидатів людям обіцяють гори золоті. Вони їм обіцяють те, що люди хочуть почути. Ну, в сподіваннях і в надії, що люди проголосують за такого кандидата. Зеленський зробив те, що на вигляд, і воно виглядає абсолютно демократичною, якби, засобом. Він сказав, ми програму складемо разом. І він це зробив. І я вам зараз просто скажу, як це все відбувалося. На початку 2019 року Володимир звернувся в відеозвернення, в якому він виборцям запропонував разом з ним скласти програму. Це було, ну, досить давно. Що він пообіцяв? Старі політики живуть простим дуже принципом. Ні в кого нічого не запитали, багато пообіцяли, нічого не зробили. Ми напишемо мою програму разом з тобою, сказав Володимир. Ми напишемо разом з людьми, всією країною. Потім знайдемо шляхи вирішення всіх проблем, а потім втілимо їх в життя. Це були його обіцянки. В прес-службі кандидата пояснили, що звернувшись до громадян, бо народ надзвичайно розумний і має відчувати себе господарем в своїй країні. І пояснили, для Володимира Зеленського і всієї команди ЗЕ важливим є те, що українець повинен відчувати себе господарем в своїй країні. Це означає, що саме він повинен визначати, чого він хоче і як це повинно бути виконано. А вже держава в особі влади повинна це втілити. Саме тому Володимир Зеленський звернувся до людей з пропозицією створити програму країни їхньої мрії. Адже у нас надзвичайно розумний народ, а влада цього недооцінює. Зараз я доведу до того, щоб ви зрозуміли, що я маю на увазі. Користувачі соцмереж активно пропонували свої ідеї, а також ділилися основними, на їх думку, проблемами в країні. Але в результаті до офіційної програми Володимира Зеленського з пропозицій коментаторів в соцмережу війшло дуже мало. Команді Зеленського запевняють, що вивчили всі 10 тисяч коментарів з пропозиціями, після чого кандидат разом з фахівцями визначав, наскільки ця пропозиція є реальною для втілення. Підсумку в тій чи іншій формі залишилося 60% пропозицій. Ну, що є більшістю пропозицій, які пропонувалися.
Шляхом аналізу повідомлень на пошту і коментарів був розроблений спеціальний сервіс, який викачав всі коментарі в один документ. Зібрали інформацію про тисячі проблем. На сторінці програми на нашому сайті є посилання на коментарі людей, які ми використовували. Насправді їх набагато більше. Розповіли програмі «Чесно» у прес-службі Володимира Зеленського. Крім того, цю методику команда Зеленського буде використовувати і надалі. Найбільш фахових дописувачів запросили приєднатися до створення дорожньої карти розвитку країни. Ті ж люди в майбутньому будуть готувати законопроєкт. Так от тепер я вам пояснюю, що моя нищівна критика програми Володимира Зеленського насправді, і я, може, з самого початку сам цього не зрозумів, вона направлена на дитячі мрії українців. Да, там було в програмі дуже багато того, що якби воно є актуальним. Но програма собою складає перелік тих поганих речей, які відбуваються в країні, і перелік того, якою ми країну хотіли би мати. І фактично жодного слова, як і в які строки це можна зробити, або поміняти, або щось. Розумієте? І оце є його програма, Зеленського, і є відображення ментальності сучасних українців. Вони мріють. І вони, як вони проводять свій час? Вони розказують про те, яка злочинна влада, по мільйону разів, да? Мільйон разів вони будуть самі собі казати, яка вона злочинна, коли люди інших суспільств, вони визнають, що вона злочинна, ставлять на цьому крапку, перегортають сторінку і переходять до алгоритму, який повинні в результаті усунути негативні ці тенденції у вигляді, наприклад, злочинної влади. Українці безкінечно повторюють, яка вона злочинна. І ми бачимо цей перелік в багатьох програмах, і конкретно Зеленського. І українці також кажуть, як би вони хотіли жити. Причому їх фантазії іноді розходяться з реальним світом, да? з результатами яких суспільств, які вже досягли успіху. Українці ці успіхи визнавати або не хочуть, або не знають, або уперто не хочуть про них знати. Це вже інша справа. І вони будують в своєму якби уявленні якусь утопічну, ідеальну таку модель. І оце все ми побачили в програмі Зеленського. Зеленський зробив дуже розумний крок. Він зробив це демократично, і він в програму включив саме те, і дуже розумно, розумієте? Тобто не треба навіть задіяти дуже дорогих політтехнологів, таких як Сергій Гайдай, один з височайших професіоналів політтехнологій в Україні. Не треба такі шалені гроші на гонорари цим політтехнологам витрачати. Просто дав заклик, люди розказали про свої мрії, він ці мрії зібрав в одну програму, яка обмежена кількістю друкованих літер, і подав в ЦВК. І ці люди, хто прочитає цю програму, кожен з них знайде відображення своїх мрій і піде проголосує за Зеленського. От і все. От і все. Я не кажу, що це брудна якась технологія, чи ще щось. Це просто, ну я вважаю, ну я навіть не висловитися не знаю як. Я звик, програма є саме дорожньою картою. А тут якось все по-іншому. Тут програма – це погодження з мріями українців. Ну, з ними, з цими мріями погоджуються і Порошенко, і Тимошенко, Бойко. Вілкула я навіть почитав. Там дуже багато розумних речей написано. Розумієте? Вони все напишуть те, що вам буде дуже подобатися. Но чомусь ніхто з них не каже, як саме, якими засобами, в які строки, і хто буде відповідальний. Якщо буде чергове фіаско, вони збираються це робити. Вони вважають українців за дурнів. За дурнів, яким достатньо лише сказати, ой, я розподіляю твої мрії. Я за світлу Україну. Землю ніколи не будемо нікому продавати. Ми багатими станемо на тому, що ми цю складову розвинутої економіки візьмемо і викинемо просто. І світле майбутнє наступне. Розумієте? І чи справді українці такі дурні? Чи вони просто вважають українців за дурні? Це вирішуєте не мені і навіть не вам. Це вирішує час, да? Час це розставить на свої місця. Особливо
я думаю, приблизно через 1.5-2 роки після того, як пройдуть ці президентські вибори, бо почнуть, ну, розумні побачать результати через рік, до кого трошки довше доходить, через 2 роки вже впевняться, які будуть результати. Да? От такі от у нас справа по Зеленському. Так що, критикуючи Зеленського, фактично я критикував дитячі мрії українців. Ну, там багато дитячих мрій той програми. Добре, тепер я хочу спробувати пошукати. Сподіваюся, знайду. Бо тут багато в мене чого. Я, знаєте, інтернет був поганий, але я готувався. Я чесно не читав програми. Я їх не читав. Щоб все було чесно, щоб ми разом з ними... Що з тобою не так? Закривайся. Так. У мене є навіть програма Порошенка за 2014 рік. Дуже цікавий історичний документ. Почитати, ну таке, це легке чтиво. Почитати, посміятися можна. От. І зараз я буду шукати програму. Так, є. Все, друзі, давайте, будемо вивчати разом. Отже, момент, який багато з вас чекало, очікувало. Програма кандидата на пост президента України Руслана Кошулинського. План до корінних перетворень Руслана Кошулинського. Загідне, гідне майбутнє без олігархів. Відповідальне народовладдя замість диктатури олігархів. Читаю вперше, до цього я не читав. Реагую так, як я зазвичай би реагував. Загіднє майбутнє без олігархів. З цією сентенцією я не погоджуюсь, тому що олігархи це є люди, які багаті і мають вплив на владу. І в будь-якій розвинутій країні є дуже багаті люди, які мають великий вплив на владу. Побудувати країну без олігархів можна, ну, хіба що Південну Корею або Радянський Союз в цьому сенсі. А от друга сентенція, в якій я вважаю, людина вже правильно або поправила такий дешевий популізм, причому більш крупним шрифтом набраний попередньої строки, він пише відповідальне народовладдя замість диктатури олігархів. Правильно, з цим я погоджуюсь, тому що що сталося? Багаті люди стали не просто мати вплив на владу, що є нормальним процесом в будь-якій розвинутій країні, бо там повинно бути дуже багато багатих людей. А вони влаштували диктат народу України. І тут же баланс влади не є в тому оптимальному, якби, становищі, в якому він повинен бути в розвинутій країні. Добре, читаємо далі. Здійснити реальну люстрацію до корінного очищення влади. Ну, ми знаємо, що це треба зробити. Я тут нового нічого не вивчив для себе. Запровадити обов'язкову перевірку держслужбовців, кандидатів на виборні посади за допомогою детектора брехні на причетність до корупційних дій, сепаратизму, співпраці з іноземними спецслужбами та наявності громадянства інших держав. Відкрити архіви КДБ СРСР. Пояснюю пану Кошулінському, пояснюю свободовцям, пояснюю всім націонал-патріотам і пояснюю взагалі всьому українському суспільстві. Детектор брехні, електронний пристрій, електронно-механічний пристрій в старі часи, який реагує на зміни фізичного стану організму під час інтерв'ю, наприклад, в американській системі юридичній не вважається доказом. Чому? Тому що доказано, що за деякого тренування, а тренування полягає в тому, що типова чесна американська людина, наприклад, а детектор брехні, він якби в західному суспільстві виник, як винахід, да? Вона, коли починає брехати, вона виходить з зони свого комфорту. Їй некомфортно брехати, і в неї змінюються фізичні дані при цьому. Да? Пульс, тиск, розумієте, про що я, да? Всі мають уявлення, як працює приблизно детектор брехні. От. Но люди, які є закорінилими злочинцями, впевненими брехунами, а це, як правило, шпигуни, наприклад, там детектор брехні, ЦРУ, ну просто перестало використовувати, тому що дуже-дуже добрий професіональний шпигун або подвійний агент, він настільки звик до брехні,
що його тіло ніяк на це не реагує. Їх тренують і вчать брехати так, що самому вірити свою брехню. Тоді в тебе абсолютно щирі очі, абсолютно натуральна реакція. Саме тому детектор брехні до його результатів ставляться з величезною долею скептицизму на Заході. В Україні ж з мрійниками, да, яким є народ України, вони мріють, шукають легкий вихід, легку панацею, легке вирішення проблеми. Коли люди стали взагалі там згадувати про детектор брехні, вони в ньому бачать вирішення всіх проблем. Наприклад, зараз, в даний момент, Яков Остеш з командою однодумців, з командою прихильників, да, їхніх ідей, вони привезли знову прозору комнату, яка зроблена з причепи, на Майдан, і вже, здається, Віталій Купрій пройшов детектор брехні. Я не хочу коментувати, там я не пішов коментувати. Ініціативу я якби підтримую з однієї сторони, з другої сторони, мені цікаво, що будуть вони казати, якщо сталося би таке, ну я знаю, що цього не станеться, Юля не прийде, там ще хтось не прийде, ну якби всі пішли і фактично всі пройшли цей детектор брехні. Бо коли людина навчена брехати і не червоніти, ніякий детектор брехні цього брехуна не виявить. І от цього, на жаль, моменту українці, багато з них не знає і не розуміє. Включення цього пункту в політичну програму, я вважаю, або дещо безграмотністю з боку пана Кошулінського, то він не знає тоді, якби вірогідність чіткого там 100% якби діагнозу чи результатів роботи детектора брехні, або популізму. Детектор брехні може в деяких випадках використовуватися, і він саме так використовується, як додатковий засіб, коли вже думки дуже сильно розподілилися, 50 на 50, як то кажуть. Да? Ну треба з'ясувати правду. Знову, спецпідрозділами, спецслужбами він використовується, але як додатковий засіб. Як правило, до нього навіть не доходить, коли у людей нормальний професійний рівень та методологія розслідування, до нього навіть не треба вдаватися, до цього детектора брехні. І повторю, покази детектора брехні, результати роботи детектора брехні не є доказом в американській системі правосуддя. Бо було доказано, що його легко можна обманути. Він не є панацеєю або якоюсь чудовою машинкою, яка покаже чітко, чи банкнота фальшива, чи ні. Призначити на державні посади фахівців, відібраних на відкритому конкурсі за принципами патріотизму і професіоналізму. Окей. Скасувати недоторканність президента України, народних депутатів та суддів. Повторюю, якщо у вас не буде недоторканності суддів, просто всім взяти і скасувати депутатів та президента, то цих людей можна шантажувати, наприклад, відкриттям кримінальних справ чи ще щось, і змушувати виконувати вашу волю, що є величезним корупційним ризиком. Саме тому в розвинутих країнах демократії на період здійснення своїх якби службових обов'язків цим людям надається імунітет. Хоча я вважаю, що треба зробити не просто виключення справи, а просто при наявності явних ознак злочину повинна бути розроблена процедура індивідуального зняття недоторканності, і вже без, коли вже немає недоторканності, тоді вже цю людину далі вона йде звичайно, скажімо так, проходить звичайну процедуру, да, роботи правосуддя. Теж вважаю, тотальне оце скасування. Це людина, по-перше, не розуміє, як працює демократичні інституції у світі. По-друге, українцям дуже ця сентенція подобається, це популізм. Запровадити дієву процедуру імпічменту президента, ухвалити закон про відкликання суддів, посадовців та депутатів усіх рівнів. Я з цим абсолютно погоджуюсь. Дієва процедура імпічменту президента починається з того, що президент не повинен мати свою фракцію в парламенті, яка буде успішно блокувати набір 75% голосів, які дозволять почати цю процедуру. Якщо у президента фракція в парламенті досягає, наприклад, ваги в 26% голосів, вже 75% ніколи не набрати, навіть якщо всі як один там проголосують. Зрозуміло, да? Тобто це треба прибрати саме законами, які забороняють
президентом, мати свою політичну силу, бути представником там якоїсь політичної сили, значить, треба її вводити. Запровадити пропорційну систему виборів до парламенту за відкритими списками. Абсолютно погоджуюсь. Я взагалі вважаю, що це повинна бути двопалатна система, де як території, тобто в колі старішин або сенаті, якщо це порівнювати з американським парламентом, як території мають представники, причому однаково, так і населення. Но населення вже пропорційно до того, де проживає більше людей. Цей принцип запроваджено в американському конгресі і сенаті, які працюють, як ми знаємо, досить ефективно. Заборонити платну політичну рекламу в засобах масової інформації за 3 місяці до початку та впродовж усієї виборчої кампанії. Зобов'язати засоби масової інформації інформувати громадян про своїх власників. Ну, нарешті, хоч якесь слово про журналістів, бо, наприклад, демонструючи свою наївність, я вважаю, як команда Зеленського, так і Зеленський, так і люди, які занадто мало пропозицій з цього приводу написали, якщо ви звернете увагу, повернетесь до програми Зеленської, вивчите її, ви побачите, що там про журналістів та журналізм не сказано ані слова. Ну, там сказано дуже багато, що ми повинні відновити довіру, повагу, да, там, середовище гідних людей. Без реформи журналістики в Україні, де журналіст, головний редактор та власник повинні матеріально відповідати за правдивість викладеної інформації, матеріально, особисто відповідати. Нічого не буде. Бо лікарями душі четверту так звану гілку влади є саме журналісти. І коли журналісти брешуть, то ніякої гідності, ніякої довіри, нічого путнього в такому суспільстві не буде. Журналістику треба реформувати. Принципи журналістики треба в Україні реформувати. Ну, тут хоч якесь згадання, да, про засоби масової інформації. Згадка. Позбавляти мандату народних депутатів України за кнопкодавство та відсутність безповажних причин під час роботи парламенту. Ну, за кнопкодавство це треба ставити яких поліцейських, да, щоб слідкували. Я пропоную це зробити більш технічним засобом, да, біометричне голосування. Тоді кнопкодавство, як явище, буде неможливим. Ну, ви ж не будете у свого товариша по партії позичати його палець, да, для того, щоб відбитком пальця проголосувати, а потім пришивати його назад. Ну, правильно я кажу? От. А відсутність безповажних причин під час роботи парламенту, я думаю, це теж комп'ютерна система. Просто коли людина набрала відсоток, наприклад, 15% людини доходить до порогу відсутності, комп'ютерна система позбавляє автоматично майдану, мандату, і він не відновлюється. І не просто, а коли людина довела до такого ганебного становища, що його позбавлено мандату за прогули, да, на роботі, на роботу, на яку найняв його український народ. І прогули є неповагою до своїх виборців, до українського народу взагалі. То цієї людині вона повинна отримати довічне заборону приймати участь в політичних процесах, висувати свою кандидатуру, або навіть працювати в державних закладах, або навіть як приватний підприємець мати будь-які контракти з державними закладами. Все, що стосується держбюджету, тобто грошей платників податків, ця людина до кінця свого життя повинна бути за цю провину ізольована. Все. Кредит довіри вичерпано. До побачення назавжди. Повинно бути саме так. Здійснити реальну судову реформу. Обрати місцевих суддів громадою на 5 років, суддів апеляційних суддів, з'їздом суддів місцевих суддів на 7 років, суддів Верховного Суду з'їздом суддів України на 10 років. З'їзд суддів, я з цим не погоджуюсь. Ну, таке діло. Ухвалити закон про місцевий референдум. Запровадити механізм ветування громадою рішень органів місцевої влади. Важливий механізм, погоджуюсь. Могутній середній клас на менше 60% працездатного населення. Давайте звернемо увагу на цей пункт. Пан Руслан Кошулінський хоче, щоб заможнім було 60% населення України. Я до цього ще повернуся. Замість панування олігархії. Ухвалити пакет законів про повернення капіталів з офшорів.
ліквідувати схеми виведення грошей з України та уникнення сплати податків в Україні. Це легко сказати, нелегко зробити. Бо якщо у вас буде бізнес-лібералізація, а яка необхідна для того, щоб люди стали багатими, не так легко все це зробити. Ну, добре. Я розумію ідею, але це, повторюю, легше сказати, ніж зробити. Ліквідувати приватні монополії та картелі, встановити державний контроль над природними монополіями. Ліквідуються приватні монополії та картелі введенням справжнього антимонопольного антитрасту законодавства та чітким підтримуванням цього закону, моніторингом ринку. І коли якась компанія починає контролювати 45 або більше відсотків ринку, як це робиться в Сполучених Штатах Америки, наприклад, тоді починається автоматична процедура роздріблення цієї компанії на декілька. Зрозуміло, да? От. А встановити державний контроль над природними монополіями, він встановлюється у вигляді ліцензування. Но він не встановлюється у вигляді, що оце все державне, а оце ми то продадемо, а то там бідним щось дамо. Це вже як соціалізм починається, який переходить в комунізм. Повторюю, державний контроль повинен бути лише у вигляді продажу ліцензій на здобуток корисних копалин, ну і, звісно, сплачення податків з використання цих копалин. Ухвалити законодавство про стратегічні підприємства та галузі, заборонити їхню приватизацію, повернути державі раніше приватизовані. Маячня комуністична, сама справжня. На жаль, деякі націоналісти вивчали лише праці 20-х років засновників націоналістичної філософії, націоналістичної визвольної боротьби в Україні. Це деякі положення, навіть які були в програмах ОУН, викликають посмішку американців. Вони так і писали в 56-му році, коли вони вивчали ці матеріали. Вони так і писали. Аналітики ЦРУ писали, що ці економічні моделі, які пропонують організації українських націоналістів українському суспільству у випадку перемоги, отримання перемоги там над більшовиками, над нацистами, вони, звісно, у нас викликають посмішку. Це дуже наївні, дуже утопічні проекти, які не будуть працювати так, як люди це бачать. Там було щось таке, що дрібне хазяйство буде приватним, середнє хазяйство буде якби там якимсь кооперативним, а велике хазяйство обов'язково повинно бути державне. Так от, повторюю, наприклад, той же Назар Мухачев, коли він зі мною мав дискусії, і він якби відносить себе до палких патріотів України, до одних з активних людей, які борються, да, за незалежність, за квітучу Україну, він був дуже здивований, коли я йому сказав, що немає жодного приватного військового заводу в Сполучених Штатах Америки. І немає жодної, не приватної, а державної. Нема жодного державного заводу військового, нема жодного. І він сказав, ти що, хочеш мені сказати, що і атомні станції в Америці належать приватним особам? Я кажу, так. Не віриш? Іди, почитай, перевір. Ти не знайдеш жодної державної атомної станції в Сполучених Штатах Америки. Тому, коли люди кажуть, що нам треба галузі ці якби пріоритети розставити, і я погоджуюсь, що такими галузями можуть бути наукова, да, якоїсь там спеціальної науки, якоїсь там військового комплексу, оборонного комплексу. Ну коли ці люди починають казати, що після того, як ми визначимо їх пріоритетними, а так вони повинні бути пріоритетними, ми їх повернемо державі, тобто ми знову повернемо їх чиновникам та бюрократам, які традиційно крадуть, брешуть, викручуються, тільки й думають про те, як там що поцупати, то я таких людей вважаю або ідіотами, або невигласами, або справді якимись засаними казачками, не зрозуміло що. Ну, вони думають, що це народу повинно подобатися дуже. Да, дурному пролетарському більшовицькому народу таке подобається. О, фабрики робочим, земля крестьянам. Людям, які хоч щось розуміються в сучасному класичній моделі капіталізму, це подобатися не може. Це є різновидом соціалізму Венесуели, який призведе знову до застою в виготовничному процесі, до застою наукового прогресу в той же оборонній військовій сфері, і до купи-купи зловживань, і до купи, ми поставимо купу чиновників, яких, до речі, кормити треба з держбюджету. З держбюджету їм грошей завжди буде не вистачати. Вони будуть шукати, як продати там якусь пушку, снаряд, якусь гусеницю, якусь двигуна наліво. І щоб цей процес зупинити, то ми на роботу
приймемо таке ж кількість чиновників у вигляді якоїсь там антикорупційної структури і теж їм зарплату з кишені народу України будемо платити, щоб ці процеси контролювати і зупиняти. Ні. Любі друзі, націоналісти, так це в сучасній країні, в сучасній економіці не працює. Весь військово-промисловий комплекс знаходиться в приватних руках. Чому? Тому що приватний власник наведе порядок. У приватного власника хрен чо поцупиш. У приватного власника нічого там не вирішується наліво. Приватний власник зацікавлений застосувати новітні технології. Найкращу модель менеджменту. В нього голова повинна боліти, а не у українських сплатників податків, що знову когось на того призначили. Приватний власник це зробить. Якщо ви це будете повертати державі, цій державі капець мідним тазом вона накриється. Це я вам гарантую. Всіми соціалістичними більшовицькими ідеями ви загубите оборонний комплекс країни, енергетичний комплекс країни. Ви зробите їх корумпованими, негнучкими, не відповідаючими вимогам сучасності, ви це все, ви одразу в своїй програмі запроваджуєте новий виток корупції в країні. Все, крапка. Не вірите? Я на Боїнгу був 7 днів назад. Військові літаки, сучасні, засекречені об'єкти, туди не можна, там 10 перевірок, громадянином повинен бути, бекграунд повинен бути чистий. Боїнг. Лідер в авіабудуванні світовому. Військові літаки, все. Останній контракт виграла інша приватна компанія, яка називається Northrop Grumman, де кожен літак коштує мільярд доларів. Якщо я не плутаю. І де тільки трильйони доларів коштує вся програма побудування цих літаків. На сучасні літаки Росія там може тільки, палити нервово в сторонці і зазаздрити, і щось намагатися створити щось схоже. Розуміла? Трильйонна програма. Приватна компанія. Так, звісно, режими секретності, та ще й якої. Туди, щоб потрапити, ви проїжджаєте і через приватну поліцію, і через військову поліцію, та ще й державну поліцію, щоб потрапити на такий об'єкт. Зрозуміло? І це все в приватних руках, і ці люди зберігають таємницю. І все там чітко, як мурашник. Кожна запчастина, кожен транспортний засіб, щоб там не було, все прибрано, все чистенько, все їде туди, куди треба. Чому? Тому що це приватний інтерес. Немає нічого кращого за приватний інтерес. До речі, українські чиновники вам це доказали. Вони свій приватний інтерес, він у них перший пріоритет, а державний на якому місці? Тому давайте приватний інтерес використовувати для користі держави. Не погоджуюсь з цим пунктом. Більшовицький пункт. Перевірити законність приватизації великих підприємств. Повернути державі незаконно приватизовані або змусити власника протягом року сплатити до бюджету збитки, завдані державі. Заборонити приватизацію прибуткових підприємств. Державних мається на увазі, да? Добре, я за те, щоб в Україні не було жодного державного підприємства. Є так, як це в Америці. В Америці немає жодного державного підприємства. Жодного. Немає жодної державної фабрики або заводу, який виготовляє якусь продукцію. Жодного. Це є країна, яка є супер-Римською імперією сьогоднішньою, яка контролює всі океани своїми десятками тисяч кораблів, які мають саме технологічні, саме потужні збройні сили в світі, і які, коли чихають, то весь світ охоплює запалення легенів. Так зробила сама могутня країна. Україна повинна робити точно так же. Україна зобов'язана, розумні люди, зобов'язана прийти до висновку повного копіювання економічної і менеджерської моделі Сполучених Штатів Америки, до якої не досягають деякі навіть дуже розвинуті європейські країни, бо їм заважає їх власна звичка до зайвої бюрократії, зайвої державної регуляції. І в них навіть уряд, зараз вивчаючи курс Гарвардського університету, я нарешті для себе з'ясував, чим відрізняється європейський уряд
і засоб менеджменту держави від американського. У європейців в руках прем'єр-міністра сконцентровано забагато влади. Такої концентрації влади немає, наприклад, у американського президента. Тут працює все по-іншому. Президент, який би він не виглядав грозний і саме потужний у світі, все, не має жодного центру в своєму кармані для здійснення будь-якого плану. Жодного центру в нього немає. Весь гаманець знаходиться у Конгресі. В Європі там трошки по-іншому. Там прем'єр-міністр є лідером партії і має вплив на те, щоб гроші потрапили саме туди, куди йому забагнеться. І це є їх недолік, який їм трошки заважає. Ну, добре. Заборонити приватизацію прибуткових підприємств. Помилка величезна економічна. Якщо вони прибуткові при державному менеджменті, при приватному менеджменті вони будуть ще більш ефективними і прибутковими. Ухвалити новий податковий кодекс, що сприятиме розвитку підприємництва. Що таке трудовий кодекс, я взагалі не знаю. В Америці існує закони, захищаючи здоров'я та життя робітників. ОСHA. Це Occupational Safety and Hazard Administration. Всі небезпечні будь-які галузі промисловості, і я це знаю по собі, я ці екзамени здавав, треба йти вчити матеріал, здавати екзамен, отримувати картку, що ти здав екзамен, без цієї картки ти на територію шахти потрапити не можеш. Я це проходив, я це бачив. Контролюється державою суворо. Федеральний уряд контролює через уряди штатів. Суворо. Будь-які порушення, штрафи такі, що дуже швидко збанкрутися, тому за тобою бігають на будь-якому підприємстві. Не дай Боже, ти зняв окуляри, каску там або вдягнув взуття, де нема титанових або сталевих носків. Все, там це трагедія, тебе зразу кудись ведуть і читають тобі лекцію, і знову садять тебе вчити цю відеолекцію, і знову картка, і а можуть взагалі заборонити з'являтися на території. Для них це завеликий ризик, бо вони отримують за тебе штраф величезний, в них підніметься страхування, яке вони сплачують щорічно, і все таке інше. Все дуже чітко регульовано, не треба нічого придумати. Не треба писати закони про те, що українці мають право на труд. Це така маячня більшовицька, що це вообще капець. Я не знаю, вона не варта того паперу, на кому воно написано. Люди самі розберуться, кому працювати, а кому байдикувати. Кожний, хто народжен вільним, да, планокуром, той ніколи працівником не стане. Забезпечити малий та середній бізнес доступними кредитами. Запровадити безвідсотково цільові державні кредити на відкриття власної справи. Держава може на це лише впливати. Держава не повинна це повністю контролювати. Для цього треба побудувати справжню банківську систему в Україні. На сьогоднішній день вона відсутня. Держава регулює банківську систему лише законами, які обмежують свавілля і надприбутки банків, а також сама головна регуляція – це регуляція призначенням кожні 6 місяців кредитної ставки, яку повинні всі банки дотримуватися. Більше ви нічого зробити не можете. Не давайте державі забагато влади над кредитною і грошовою політикою в державі. Іначе ви не побудуєте найбільш ефективну економіку у світі. Ми ж хочемо ефективну економіку мати, да? І Україна має всі, абсолютно всі ресурси, людські, природні, географічні, для того, щоб бути супердержавою європейською майбутнього. Ухвалити соціально справедливий кодекс законів по працю. Панове з Венесуели, як вас звуть? Вас звуть Руслан Кошулінський, я не знав, що ви венесуелець. Бо саме Венесуелі, соціалісти, які прийшли до влади декілька, здається, два десятка років тому і розвалили країну, і головний лозунг був соціальна справедливість. Панове, справжні націоналісти, якщо ви є справжніми націоналістами, запам'ятайте одну просту істину. Немає ніякої соціальної справедливості. Є справедливість або її нема. А соціальна справедливість – це лозунги соціалістів. В чому заключається так звана соціальна справедливість? У тих, хто працює і паше більше за інших, щось забрати і дати ледарям. Оце соціальна справедливість. Про це кажуть всі соціалістичні уряди всіх країн, які доходять до абсолютного занедбання, до катастроф, до майданів, до революцій, до потрясінь. Чому? Тому що коли люди становляться бідними, вони починають виходити на площі і палити урядові будинки. Хто цього не розуміє?
немає, не існує ніякої соціальної справедливості. Забудьте цю більшовицьку маячню. Зробіть податки. Я буду робити відео в плані цих лекцій для університету, і програми там графічні закупили, і все, де я буду вам давати приклад трьох братів, яких один працював більше, другий середньо, а третій набагато менше працював, дуже багато часу проводив зі своєю сім'єю. І чомусь люди, якщо цим братам дати однаковий податок, відсоток, наприклад, 12% від того, що вони заробляють, чомусь люди вважають, що вони сплачують однакові гроші. Ні. Той, хто заробляє 100 тисяч доларів на рік, 12% буде набагато більше того, хто заробляє 40 тисяч доларів на рік. Або пропорційно в гривнях, наприклад. Зрозуміло? Вони вже не однакові, ці податки. Якщо ви дасте однакову ставку, однаковий процент всім безвиключно, подумайте про це. Подумайте, це математика, яку ви повинні знати. Той, хто заробляє 100 тисяч, сплачує 12%. І той, хто заробляє 40 тисяч, сплачує 12%. І ви скажете, та вони однаковий податок платять. Ні, вони не платять однаковий податок. Бо 12% від 100 тисяч – це набагато більше, ніж 12% від 40 тисяч. Вони вже платять неоднаково. Вже той, хто заробляє більше, вже платить більше. Но цього людям мало. І тоді люди починають розмовляти про так званий диференційований податок, де люди, хто заробляє ще більше, повинні ще більше платити. І тут у нас починається так звана соціальна справедливість і комунізм. І одушення ініціативи, коли людині вже не вигідно бути багатим, або розвивати своє підприємство, або легше щось десь приховати, щоб його не грабували, його ж просто грабують. Розуміло? Це я вам зараз розказую ідеї Республіканської партії Сполучених Штатів Америки, прихильником котрої я є. І в нас іде тут жорстока боротьба з соціалістичними закидонами з боку демократів. Обами, Хіллері, всіх цих їхніх лідерів, там, Пелозі, розумієте? Жорстока боротьба. Вони хочуть перетворити Америку, класичний американський капіталізм, в соціалістичну країну. Якщо б я хотів жити в соціалістичній країні, я би поїхав, я не знаю, там, ту ж Венесуелу і мешкав би там. Зрозуміло, да? Друзі, націоналісти, забудьте про так звану соціальну справедливість. Ми знаємо, чим вона тут в Америці, ми знаємо, чим вона закінчується. Венесуелою. Встановити тарифікаційну шкалу по годині оплати праці за європейськими стандартами. Ринок встановлює плату. Держава може встановити обов'язково мінімальну плату. Я не знаю, як ви це збираєтесь зробити. Ви командною системою хочете встановити систему заробітних плат. У вас цього не вийде, якщо ви збираєтесь будувати могутню економіку. Повторюю. Могутня економіка базується на вільному ринку праці. Якщо ви будете, у вас командна якась там державна буде система оплати праці, ви будуєте соціалістичну країну. Немає жодної успішної соціалістичної країни. Вони всі накрилися мідним тазом. Всі потрапилися в унітазі. Рано чи пізно. Бо, щоб слідкувати за соціальною справедливістю, треба брати більше держслужбовців, які будуть цю соціальну справедливість якби розповсюджувати. І тоді виникає дефіцит держбюджету, бо їх треба утримувати за кошт народу. Тоді що? Тоді треба підняти податки. Піднімаються податки, падає виробництво, падає середній клас, який ви 60% збираєтесь зробити, щоб був середній клас. Зацікавленість людей падає, ще піднімете податки, люди поїдуть в інші країни. І будуть свої гроші вкладувати в ті економіки, а не в економіку вашої власної. Командна ця система заробітних плат я би не рекомендував. Я думаю, що це знову шлях до соціалізму. Запровадити єдиний соціальний податок на доходи громадян з прогресивною шкалою оподаткування. Те, що я тільки що казав. Всі ці прогресивні шкали оподаткування, вся ця так звана соціальна справедливість – це є справжній соціалізм. Ви будуєте, друзі, з ВО «Свобода» та ті, хто підтримує Кошелінського. Якщо ви підтримуєте цю платформу, ви будуєте неосоціалізм або національний соціалізм. Або націонал-соціаліст, такий був, здається, в Третьому Рейхі, да? Вони так називалися. Заборонити торгівлю стратегічним ресурсом України землею сільськогосподарського призначення. Надавати її в довгострокове володіння винятково українським громадянам з правом родинного успадкування або продажу лише державі. Помилка – популізм. Якщо приїде датчанин,
А в мене є приклад датчанина, який приїхав в Житомирську область і там надав купу робочих місць селянам, створив прекрасну ферму, є підрядчиком компанії Denon, знаєте, таку йогурти робить, да, морозиво. Високоякісна продукція. Показав людям, як правильно кормити корів. Вони все життя прожили в сільськогосподарській країні під назвою Україна. Як корів правильно кормити, щоб вони давали класне молоко і здоровими були, менше хворіли, вони не знали. Він їм це навчив, показав. Прекрасний хазяїн, патріот України, сплачує податки, створює робочі місця. Йому не можна продавати землю. Чому? Він її покладе в карман і повезе в Данію? Ні. Я буду теж робити окреме відео з відеографікою про землю. Люди так на цій землі зациклилися, і з вашими цими всіми мораторіями і зацикленням, до речі, жінка військового прокурора Матіоса, який сам є брехло і кончена абсолютно морально та етична людина, вона є мультимільйонером, тому що ви все боїтеся зробити справжню приватну власність на землю, як це в будь-якій країні могутньої розвинутої економіки. Я вам поясню. Я розмовляв зі своїм очільником Служби безпеки. Да? Я йому кажу, якби оцей дом, що ти придбав, а ти не можеш землю під нього придбати, тобі просто дадуть дострокову оренду. Ти будеш вкладувати гроші в цей будинок? Так, він каже, да ніколи. Бо там поміняється влада, щось вони законом поміняють і скажуть, слухай, ми землю забираємо, твоя оренда закінчилася. Все. Я що, каже, цей будинок, що я його складу, на візок покладу і повезу в інше місце? Ні. Я не можу так ризикувати грошима. І ніхто не буде ризикувати. Ніхто не буде нічого орендувати, окрім коли воно орендується за копійки. Тоді люди порахують, що ризик, він якби вартий того, щоб ризикнути своїми грошима, да, вкласти, бо це треба вкладати, це треба купити обладнання, трактори, плуги. Вони повинні бути, щоб вони були якісними. Це John Deere. John Deere коштує більше, ніж Ferrari, хто цього не знає. Та все дороге, надійне, якісне, воно дуже дороге. Величезні треба сільськогосподарники, знають, про що я кажу? Величезні треба інвестиції. Зараз ці інвестиції в Україні проходять саме тому, що вони землю цю в оренду отримують на халяву. Фактично на халяву, дуже дешево. Тоді вони ризикують. І в крайньому випадку будуть розпродавати цю техніку, так, втрачаючи гроші. Ну, якщо людина, ви хочете справжнього розвинути сільського господарства, людина повинна бути власником землі. Далі, пропонується, далі я прочитаю, пропонується надавати її достроково володіння винятково українським громадянам з правом родинного успадкування або продажу лише державі. Так от, коли піде продаж лише виключно державі, то це означає, що ви вільний ринок землі, від нього відмовляєтеся. Давайте, я люблю порівнювати ринок землі з ринком квартир. Він, до речі, однаковий. І то є нерухомістю, хто це не знає. І то, що квартиру в 9-поверховці, трьохкімнатну, що шматок землі сільськогосподарської, ви валізу не покладете і кудись в інше місце не перевезете. В цьому краса нерухомості, в цьому захищеність державних інтересів. Рустам Ташбаєв в 2005 році вирішив придбати американську нерухомість. Він навіть не був американським громадянином. Рустам Ташбаєв був іноземцем з правом мешкання в Сполучених Штатах Америки. Мав грін-карту так звану. Рустам Ташбаєв приїхав в штат Аризона, обрав 20 акрів землі, перерахуйте, 8 гектарів, здається, ну я можу помилятися, прочитав правила, де на цій землі заборонено займатися промисловістю, де на цій землі, наприклад, заборонено пахати, але можна побудувати будинок, причому цей будинок повинен бути не мобільного типу, а такий, що основательний, і він там стоїть завжди. Цю ділянку можна поділити на два і продати рівнополовинку. Дрібніше ділити не можна. Всі ці правила Ташбаєв прочитав, ознайомився. $26,000 коштувала ця земля. Ташбаєв що зробив? Взяв перший внесок, пішов, взяв позику в банку, дав перший внесок у вигляді 10%, 26 там чимось, $100, $2,610 чи щось таке, і був зобов'язаний сплачувати $200 в місяць, плюс платити обов'язково щорічний податок на нерухомість. Він був невеликий, тому що ця земля була в далекій місцевості, дуже далеко від городів, там, магазинів і всього такого. Тому вона дешевша, і податок на неї теж дешевший. Но податок треба сплачувати обов'язково. Чому? Це для того, щоб ти сракою не сидів на цій землі і нічого не робив.
а для того, щоб ти її розвивав. Інакше тобі не вигідно, тоді вона тобі просто коштує зайві гроші. Отак. Що далі сталося? Далі Ташбаєв не розрахував свої сили і фактично збанкрутився, не юридично, але фактично збанкрутився в 2008 році. Цю землю Ташбаєв не міг проплачувати декілька місяців, через 3 місяці приїхав маршал і цю землю офіційно позбав Ташбаєва власності на цю землю. Ця земля пішла на аукціон, і цю землю, бо Ташбаєв до того часу вже прокопав скважину і отримав свіжу воду, там і насос стояв, да, помпа і все, на аукціоні купила сусідка Ташбаєва з Каліфорнії, яка теж в Аризоні зробила таку інвестицію і купила цю землю. Так що ж сталося? З проклятим іноземцем Ташбаєва, який загрожував американську земельку, у американців гадость така поцупити і залишити їх, його, їхній богом даної землі. Ташбаєв попав на перший внесок. Ташбаєв півтора роки банку американському виплачував його інтерес, з якого банк американський сплачував податки в американський бюджет. Ташбаєв там те продзябав, і закінчилось тим, що Ташбаєв не зміг покласти цю землю в валізу і був вимушений навіть згубити на неї свої права власності. Земля знову вийшла на аукціон. На аукціоні придбала сусідка. Аукціон з цієї суми заплатив податок. Знову куди? В державний бюджет. Пішло на збройні сили, пішло дітям бідних сім'ях, пішло хворим, які підтримує держава американська, пенсіонерам. Зрозуміло, куди пішли гроші? Що сталося? Інтереси держави в цьому випадку були повністю захищені, як те не крути. А якби Ташбаєв зберіг за собою цю землю, він був зобов'язаний побудувати там будинок. І знову розвив би інфраструктуру, тому що астрономічне це село, астрономічне село там будувалося. Воно зараз так наполовину там, наприклад, розбудовано. Іде розвиток, це була пустеля, прері, вони розвиваються, проводиться вода, проводиться електричество. Розумієте? Ось як працює на користь держави. Ну, українцям така модель не підходить. Бо в них набундюженість і впевненість, що це Богом дана земля, не дай Боже, і вони самі собі не дозволять їй бути власниками, аби якесь падло іноземне не приїхало і теж не було власником. Що треба зробити з землею? Землю треба зробити, набрати спеціалістів, зробити комісії якихось іноземних спеціалістів і відокремити для початку 20% всієї землі України відокремити як державну. Для військових баз, для шляхів, які існують, для шляхів, які треба розширити, і для майбутніх шляхів і майбутньої структури. Одразу цю землю відокремити, незважаючи, хто там власник, хто там які права має. Це відокремлюється, становиться так, державним. Все інше продається на вільному аукціоні. Гроші йдуть в державний бюджет. Я кажу вже про чесний уряд. Я кажу вже, коли до влади прийдуть чесні люди, звісно, і ці гроші поповнять держбюджет і підуть туди, куди вони повинні піти. Американці створили свій уряд. Цьому уряду вони віддали всю землю, яка в них була. Ну, окрім того, яка вже придбана на той момент, і мали люди право власності у вигляді документів. І американський уряд, уповноважений американським народом, американському народу став цю землю продавати. Гроші пішли в бюджет. Бюджет йшов на військові потреби, на потреби бідних людей, на інфраструктуру, на лікарні, на все, що завгодно. Багато чого. Ну, треба гроші, щоб були в державному бюджеті, правильно? І все. Ніхто нікого не обмежував, і по сьогодні не обмежує, якого громадянства ти чи ще що. Придбай, будь ласка, купляй, ти в карман це не положиш. Ти нікуди не втечеш, ти ризикуєш, а не держава. Держава взагалі нічим не ризикує. Держава від тебе податки отримує. Державі не треба, щоб ця земля була державною, бо вона ніякої користі не приносить. Вони тобі залюбки її продають. По-перше, гроші від тебе отримали за продаж, а потім за податок. А податок обов'язково повинен бути на нерухомість. Інакше люди будуть сидіти на сраці і чекати, коли там перепродати втридорога. Спекуляціями просто займатися. Зрозуміло? І все. Ну, це треба дуже довго людей навчати цьому. І я пояснюю, без іноземних інвестицій, які повинні мати відсоток
фіксований в будь-якої ситуації. Для кожної ситуації цей відсоток відрізняється. Наприклад, для розвинутої країни, як Федеративна Республіка Німеччина, відсоток іноземних інвестицій повинен бути, наприклад, трошки менше. А до нерозвинутої такої країни, як Україна, він може сягати, якщо в Німеччині 15% є оптимальним, оптимальним для оптимального розвитку економіки, зрісту економіки відсотком іноземних інвестицій, то для України, можливо, це 40%. Спеціалісти, справжні розумні люди, які позаканчували Гарварди, Оксфорди, саме вони повинні це розрахувати, а не одоробли колгоспні з якихось незрозумілих вишив України, в яких диплом купляється за гроші, і там немає вже справжнього навчального процесу, там просто конвейер якийсь дебілів або совків. Вибачте, ображайтесь, не ображайтесь, ну це так. Справжні люди з успішних суспільств, справжні економісти, справжні розумники повинні бути запрошені і вказати нам, скільки нам треба відсоток іноземних інвестицій. І такий відсоток землі, значить, треба на вільному ринку дозволити купляти іноземним корпораціям, фірмам та людям, які будуть привозити свої гроші, привозити свої капітали. Всі країни у світі ганяються за іноземними інвестиціями. Всі країни у світі намагаються зробити клімат класний для іноземних інвестицій. Я їду, японські заводи стоять в Америці, все іерогліфами написано. Но українці знають краще за всіх, і це наша Богом дана земля, і оце ми всеремося. Самі нічого не робимо, і іншим нічого не дамо. Дурість. Справжня дурість. Треба навчитися, треба зрозуміти. Ну і звісно, що не повинно бути ніяких перешкод етнічному українцю, українському громадянину придбати, обробляти і працювати на землі. Це зрозуміло. Так в них і будуть найкращі умови для цього. Вони вже знають мову, а іноземцю треба її вивчати. Вони вже знають місцеві умови, а іноземцю треба до них вивчати і призвичатися. Зрозуміло? Плюс іноземцям робиться квота. Ви не можете купити більше, ніж, наприклад, 25% землі. Що відповідає нашому там goal, тобто мета, 40% інвестицій іноземних інвесторів, що дасть буст там розвитку економіки України на даному етапі. Наприклад, або на 15 років вперед, або на 25 років вперед. Там розумні, дуже освічені розумні люди цю чітку цифру, цей відсоток можуть підрахувати. Дуже багато я вам розказую, як це треба робити, замість того, щоб прочитати, як це треба зробити за версією єдиного лідера від націоналістів. Розвивати конкурентно спроможні галузі української промисловості, військово-промисловий комплекс, інформаційні технології, авіасудно, верстату та машинобудування, космічно, харчоперебну тощо, спрямувати державну підтримку на високотехнологічні, наукоємні, інноваційні, імпортозамінні та вертикально інтегровані галузі. Дуже велика роль держави, повторюю, занадто велика. Не заважайте, галузі саме розвинуться і саме заповнять вакуум, і самі створять баланс економічний розвитку країни. Їм треба не заважати і повинно бути абсолютно мінімальне втручання. Люди, приватний інтерес, жага людей до кращого життя, це все розвине краще, ніж який державопосадовець прийде і скаже, отут нам треба це робити, а це робити не треба. Справедливі тарифи для людей замість корупційних надприбутків для олігархів. Повернути до комунальної або державної власності підприємства монополіста електрогазу, тепловодопостачання. Венесуела. Треба зробити антимонопольне, антитрастове законодавство і силові структури, які будуть вриватися в ці офіси і кладати їх мордою на асфальт ті, хто порушує це законодавство. Все, крапка. Зменшення споживання, збільшення видобутку, диверсифікація джерел не більше ніж 30% від однієї країни постачальника. Захочувати споживачів до переходу на електроощадні технології. Я це все розумію. Але якщо в Україні буде розвиватися бурхлива економіка, з нею буде бурхливо розвиватися споживання як мінімум електроенергії, а також води, а також природнього газу. Як мінімум. Тому це набагато більш глибока проблема, і тут треба дуже добре думати. Но
коли економіка України перейде на нормальні людські закони, да, і вільний ринок, то встановиться, що тарифи становляться світові і становиться світовий рівень зарплат. Не може бути там, щоб тарифи були такі, а зарплата не відповідала. Повторюю, коли настане лібералізація економіки, чим вільний ринок, його феномен в тому, що він саморегулюється. Не треба таке сильне втручання держави, не треба так укази президентські і всі ці діла. Зрозуміло? Він має можливість саморегулюватися, ринок праці, ринок заробітної плати, ринок тарифів, все це саморегулюється і все вже на відповідному рівні. Не будуть люди працювати, якщо їм не вистачає грошей, щоб заплатити за тарифи. Вони просто тупо за них не будуть платити. Плюс, повторюю, антимонопольне, антитрастове законодавство і жорстке, абсолютно жорстке дотримання. Єдно майбутніх громадян замість непевності завтрашнього дня. Створити українським заробітчанам умови для повернення на батьківщину. Цікавий пункт. Вважати інвестиціями і не оподатковувати зароблені ними гроші та майно. Хто не розуміє, платежздатність української економіки, до речі, забезпечується 11 додатковими мільярдами доларів у вигляді доларів, євро, це не має значення, але твердої валюти, яку завозять щорічно українські заробітчани. Українські заробітчани завозять в країну додатково. Так, поліпшився зв'язок, продовжую, вибачаюсь, не знаю, що за глюк ви. Так, повторюю, що платежздатність української економіки і взагалі пожвавлення економіки України величезну роль в цьому грає 11 мільярдів доларів, які завозять щорічно українські заробітчани в країну. Це до того, що транші Міжнародного валютного фонду відбуваються. Да? Чому? Тому що український ринок, щоб гривня тримала свій курс, повинна, щоб була валюта достатня. Коли валюти менше, що відбувається? Дефіцит валюти. Коли відбувається на ринку споживчому дефіцит валюти твердої, що відбувається? Ціна на неї росте. Що це означає? Гривня обезцінюється. Тепер, щоб долар, якого не вистачає, всі за ним ганяються, за нього якби пропозиція менше, ніж попит. І що відбувається? Відбувається ціна росте на долар. Більше гривень треба дати на долар. І що це означає? Ну, якби автоматично гривня обезцінюється, бо долар якби стоїть на місці. Чому це з цим зв'язком відбувається, я не знаю. Знову з'явився. Вибачаюся, я вже пішов дивитися, чи це хтось біля мене запаркувався і від нього як щось іде поміхи. Ну, якісь глюки, то я вибачаюсь. Продовжимо. Заохочувати повернення українських науковців за кордону. Привести патент на законодавство України у відповідність з відповідною світовою практикою. Забезпечити виплату науковцям не менше, ніж 25% суми, отриманої з продажу прав на патент за їхній винахід. Це що таке? Це що за світова така практика? Ви знаєте, що за патент людина отримує 100%. 100%. Просто якщо вона користується не державним, а приватним патентним бюро, вони одразу підписують з ній контракт на якийсь там 1 чи 2%. Це не їм за щастя, за який винахід мати 1 чи 2%. Що означає, що 99 або 98% за
друзі, я не знаю. Connection поганий, бачите, я вже пересів друге місце, але 25% залишати науковцям за їх винаходи запатентовані, це пограбунок, ви що, це сталічне. А решта куди? Державі, да? Ой, хлопці і дівчата, що ви будуєте? Що це за держава у вас така? Усунути причину трудової міграції до демографічної кризи. Забезпечити кожній українській сім'ї конституційне право на житло. Це що таке? Безкоштовне житло будете роздавати чи що? Оці право на житло, право на труд, право на учобу. Що це за більшовицькі лозунги? Ну серйозно, хлопці. Люди заробили гроші, пішли купили житло. Якщо людям треба допомагати, значить треба робити державні дотації. Щоб люди могли придбати житло. Але житло можна придбати на вільному ринку. Люди, які потребують допомоги в Сполучених Штатах Америки, держава їм платить частину ренту. Є спеціальна так звана дев'ята програма, чи як вона називається. Люди, які старенькі, пенсіонери, в яких маленький доход, вони подають на цю програму, їх апрувують, тобто приймають цю програму, і їм кажуть, де селитися приблизно. Но ці квартири належать приватному фонду, приватному власнику. Держава лише з цим власником підписала контракт і частину платить той, хто там проживає, а частину якусь дотачує держава. Все, крапка. Ви знову будете, державне буде, значить, жилье у вас, да, знову, да? Ну, я знаю, у вас же квартири військовим дають, СБУшникам дають якісь там незрозумілі квартири. То що ви будуєте, я не можу зрозуміти. Як ви можете побудувати країну сучасну з розвинутою економікою, якщо у вас підприємство найкраще, у держави повинні бути, квартири, там все це половина цього чи третього фонду державне повинен бути. То у вас буде корупція. У вас будуть ці чиновники рвати сраку, щоб отримати цю квартиру і топити своїх так званих конкурентів. Це не буде державний менеджмент. Ну вибачте, сенатори, конгресмени, полковники, генерали, лейтенанти американської армії, вони йдуть на вільний ринок, як усі. Ніхто їм не купляє ніяких квартир. Ніхто їм не роздає ніяких квартир. Вони на свою зарплату йдуть, обирають, де їм хочеться жити, біля якоїсь там бази, наприклад, і купляють, як всі нормальні громадяни, собі квартири. Йдуть, беруть позику в банку і купляють. Все, крапка. Ну ви не можете, я так розумію, без соціалізму, без держави. Держава повинна робити все, я бачу. Ну вона вам не робить. Ви вже не робили з цією державою. Якщо у Зеленського було набор мрій українців, от ми мріємо, ми будемо гідними, ми будемо поважними, то у вас тут конкретно соціалістично-більшовицька, хлопці, програма націоналістів. Неосоціалізм. Венесуела. Ви побудуєте Венесуелу. І це, пояснюю, будуть кризи, будуть політичні, економічні, величезні кризи, які призведуть до, слухайте, активізації навіть зовнішнього агресора, який такий дивиться, коли ця Україна буде слабкою, полурозваленою, щоб щось собі ухопити. Хлопці, ви що? Це не буде ОССД, це буде Венесуела. Забувайте ці всі старі теорії, які всередині і на початку 20-го століття писали українські націоналісти. Ще не знали вони найкращої економічної моделі. І ще навіть коли вона була, вони дуже мало про це знали, дуже мало про це вивчали. Вони малювали свої утопічні теорії. І ви зараз спираєтесь на їх навчання, та плюс ще багато більшовицької зарази людям внушили за землю, за квартири, за те, за все, підприємства державні. Як це атомна станція може бути в приватних руках? Ви що? Та вона в приватних руках і буде мати найкращий менеджмент, а не Чорнобиль номер 2. Зобов'язати будівельні компанії зводити соціальне житло за доступними цінами згідно з державною програмою. Я будівну програму у вас робити не буду. Я не хочу будувати житло за ціні нижче ринкової. Бо у вас якісь державні програми, у вас, як ви називаєте, зводити соціальне житло. Тобто, що там, соціальна справедливість це ваша, да? Мене це не цікавить. От я інвестор, да? Я хочу вкласти $380 мільйонів і на виході через півтора роки будівництва отримати $500 мільйонів. Заплатити податки в український бюджет. Це є нормальними цифрами. Я не буду у вас цим займатися. Бо ви мене почнете
своєю державою змушувати будувати житло, яке я повинен півдешево продавати. Я цього не буду робити. Ви що? Ви хочете, щоб я вклав 380 мільйонів доларів, а отримав 280 мільйонів доларів? Я цього робити не буду. Це вже провал. Це вже ви робите. Ви не знаєте, що ви робите. Ну, я знаю, що ви робите. Ви робите Венесуелу. Я в шоці з цієї програми. Затвердити державну житлову програму для багатодітних сімей. Сім'ї з трьома дітьми державний безвідсотковий кредит. З чотирма дітьми безвідсотковий кредит з компенсацією 50% вартості житла. З п'ятьма дітьми і більше безкоштовне житло від держави. Де держава візьме безкоштовне житло, я не розумію. Я розумію, що конфіскування відбудеться з жил фонду корупціонерів. Так, воно потрапляє в держбюджет, і там воно повинно знаходитися не більше 30 діб. Через 30 діб воно повинно потрапити на аукціон. Або кавалерам ордена лицарського хреста, людям, які продемонстрували під час війни мужність за межею, чого від них вимагало суспільство та держава, вони повинні отримувати такі маєтки та пенсію, навіть якщо йому 22 роки. Пенсію, щоб йому було достатньо утримувати цей маєток в належному вигляді. З держбюджету. Так, таку програму можна і треба зробити. Але забезпечити для того, щоб, я розумію, був зріст населення, я думаю, треба трошки по-іншому. Для цього треба допомагати цим людям виплачувати кредит за житло. Но надавати безкоштовне житло, це що за фонд у вас? Де ви візьмете це безкоштовне житло в такій кількості, що забезпечити кожну українську сім'ю, в якій є 5 дітей, наприклад? Де ви візьмете? Хтось на халяву повинен будувати? А, я знаю, що ви зробите. Ви зробите державні будівницькі компанії, да? В які ви на державні посади, і державні посади, позиції приймете робітників, і вони за рахунок грошей сплатників податків повинні будуть робити цю тяп-ляп радянську тяп-ляп, неякісне будь-яке там житло, яке люди потім повинні там все життя жити і ремонтувати. Ні, я думаю, що це неправильно. Ринок житла повинен бути вільний, приватний. Держава хоче допомогти багатодітним сім'ям, так як це робиться в Америці. Будь ласка, допомагайте. 5 дітей, так, на кожну дитину нараховується, там, я не знаю, 150 доларів. 200 доларів на місяць. Скільки Україна буде здатна, да, як держава, скільки держфонд буде накопичувати, я сподіваюся, за нормальними якимись політикою податків, так, тоді ви багатодітним сім'ям, конкретно у людей 5 дітей, троє біологічних своїх, двоє, може, взяли з дитячого будинку, все, цим людям допомагайте. Як це роблять всі нормальні суспільства. Но коли ви починаєте безкоштовне житло роздавати вліво-вправо, там, тим, всім, не треба, дайте людям нормальну зарплату заробляти. Не дайте їм зарплату, дайте їм заробляти цю нормальну зарплату. І все, і не треба втручатися, і не треба там нічого нікому роздавати. Бо у вас почнуться знову квартири родичам того чиновника, який їх роздає. На жінку буде квартира, на тещу, на бабусю. Ви самі прописуєте корупцію, ви не можете її позбавитися, звикли чи що, я не розумію. Не треба такої ролі держави, як націоналісти собі уявляють. Це є, ну, наївний погляд, це абсолютно маячня. Скасувати несправедливу пенсійну реформу. А, зачекайте, пропустив. Захищати традиційні сімейні цінності. Збільшувати розмір виплат українським сім'ям у зв'язку з народженням кожної наступної дитини відповідно до інфляції та зросту цін на дитячі товари. Ну, мається на увазі програма допомоги багатодітним сім'ям. Я вважаю, від двох дітей та вище. Я думаю, що це абсолютно нормально. Ця програма, вона, наприклад, в податковому кодексі американському вона працює. Тобто ви отримуєте, якщо у вас є діти, то з податків, які ви заплатили, ви отримуєте чим більше дітей, тим більше наприкінці року грошей назад. От і все. Тобто заохочення обов'язково існує. Розширювати мережу дошкільних освітніх закладів. Забезпечити кожній українській дитині доступ у дошкільний заклад. Дошкільних закладів державних в Америці за 23 роки свого життя я жодного не бачив. Шкільний бачив. Публічні школи є.
Дошкільних жодного не бачив державного. Жодного. Жодного. Все приватне. Ну, розширяйте, я знаю. Запровадити соціальну та економічну стипендію, встановити їх розмір відповідно до прожиткового мінімуму. Ну, слухайте, якщо у вас система освіти стане нарешті приватною, в більшості своїй, то стипендію встановлює університет. Я повинен вам розказувати, що бюджет Гарварду прирівнюється, ні, не прирівнюється, здається, в три рази вище, ніж весь бюджет освіти Росії, наприклад. От що стає, коли це стає приватним, справді, не треба деканам там, да, і ректорам бути підпільними мультимільйонерами на хабарях. Це все можна легалізувати, і все запрацює, як воно повинно працювати. І люди почнуть отримувати якісну освіту. Скасувати несправедливу пенсійну реформу, ухвалити закон про багаторівневе пенсійне забезпечення. Узалежнити пенсійний вік від середньої тривалості життя. Встановити пряму залежність розміру пенсії від стажу роботи та допустиму п'ятикратну різницю між максимальною та мінімальною пенсією для солідарної пенсійної системи. Ну, тут треба більш детально дивитися. Пенсійна система повинна бути, як я сказав, як державна, тобто солідарна, да? Де податок на це береться, да? І гроші збираються в державних фондах, і вони повинні все одно вкладуватися в ринки цінних паперів світові. І також люди повинні мати змогу вкладувати в ринки, тобто в пенсійні фонди ці. Звісно, регулюється державою, як це робиться. Також окремо від цього. І собі збирати пенсію. За мир на своїй Богом даній землі. Чітка геополітична стратегія замість безхребетної міжнародної політики. Визначити європейський україноцентризм стратегічним курсом держави, згідно з яким Україна прагне стати геополітичним центром Європи. Яким геополітичним центром Європи? Я взагалі не розумію. Яким геополітичним центром Європи, якщо в Луганській, Донецькій, Запорізькій, Криворозьких областях кожен другий є носієм пролетарського більшовицького мислення? Який нахер геополітичний центр Європи? Є Центральна Європа. На жаль, це не є Україна. Не треба брати рулетку, мірити до якихось Уральських гір. Ну що за маячня? Ну що за бажання себе поставити в центрі? Ми є центром Всесвіту. Ми самі виключні. Ну заспокойтеся. Та будьте ви заможньою, квітучою околицею Європи. Це набагато краще, ніж бути засраною, найбіднішою геополітичним так званим центром Європи. Ну невже це так важко зрозуміти? Що це у вас за геополітика ця радянська? Російське слово, це вони. Геополітика, геополітика. Коли читаєш текст американський, політичний, тільки бачиш слово геополітика, я вже знаю, що це з Касапії прийшло. Я вже знаю, що це звідтіля. Та ревели, та вони там пхаються в наш інформаційний простір. Яка нахер геополітика? Географія є. І політика. А не геополітика. Це у Путіна геополітика. Крим наш, не наш, всі ці діла. Оце геополітика. Забудьте про це. Є географія, і ви з краю Європи, розвинутою християнською західними цінностями. Ви з краю, ну ви частина Європи. І ви можете бути супердержавою на східних теренах Європи. І ніхто вам це... Ні, треба... Ми в центрі, ми центрові. Оце на це наша повинна бути заточена політика. Ну добре, заточуйте, бля. Формувати новий вектор української геополітики. Ви бачите, ви не можете без російських слів. Без кремлівських слів, бо ви не знаєте нічого, ви не навчені, ви не йшли, не отримали освіту. Що можна зробити? На утворення нової європейської єдності, Балто-Чорноморського Союзу. О, про це я вже згадував. Шановні націоналісти, в мене до вас питання. Шановні націоналісти, які маршами ходять у Львові і що-то там пан... Що-то Львів, пан польський, щось, Бандера, ну, я не пам'ятаю. Я думаю, люди краще за мене знають. Ви з поляками ці взагалі питання вирішували, вже не кажучи про прибалтів. А ті і ті є членами діючими НАТО, є частиною Євросоюзу, рішення котрих, до речі, приймають не вони вже самостійно, а Європарламент, куди вони делегують своїх представників.
Ви з ними узгоджували вашу геополітику Чорнобалтійморського союзу, бляха-муха? У тих таєжна, ми тут своє будемо продумувати. Та ніхто з вами ніяких союзів не буде робити. Не прибалти, їм чужди ваші всі ці діла, які зараз у вас відбуваються. Їм чужда ця корупція, вони не хочуть це бруднитися. Ні поляки, з якими ще нам треба знаходити якесь розуміння нашої загальної історії. Бо поляки знищували українців, на жаль. І українці знищували поляків, теж на жаль. Так сталося, таке жорстокий такий час. І обидві сторони цькувалися одне на одного за допомогою ще Кремля. Нам там стільки проблем з ними треба вирішити. А ви вже за всіх порішали. Ви вже будете, аби не бути з так званою НАТО і цими гей-парадами, да, Амстердаму, то ми будемо ось з прибалтами і поляками. Та ви їх питали. Та вони з вами це будуть робити. Я вам кажу, вони не будуть з вами це робити. Вони будуть залишатися в Євросоюзі, як прибалти, так і поляки. Вони будуть користуватися для своєї власної безпеки, не вашою дружбою, в якій вони не впевнені, а вони будуть користуватися своїм членством в НАТО. Україні треба йти в НАТО, Україні треба, може, там подумати, чи бути членом Євросоюзу. Бо я не великий сторонник європейської бюрократії. Чи Україна повинна всім продемонструвати, як можна зробити на східних теренах Європи країну супервільних людей, такий ж саме, як існує лише поки що і виключно в Сполучених Штатах Америки. Щоб Європа заздрила, що кожен українець озброєний, що бізнес у нас відкривається так за 5 хвилин, що вибори у нас електронно проходять за долю секунди, і в 9 вечора сервіс закривається, ми знаємо результати виборів. Що не треба нікому там засідати по 100 днів, щоб щось вирішити. Що податки у нас 12% унітарний іде в Київ і 6% місцевий, який залишається одразу в місцевому бюджеті. Що у нас сучасніші шляхи, що у нас, як в Німеччині, немає обмеження по швидкості на цих шляхах. У нас сучасніша інфраструктура, у нас красивіше. Одне з красивіших і класних на світі київське метро, яке, до речі, існує прямо зараз. Його навіть не треба розбудовувати. У нас лани, у нас ліси, красивіша природа, найкрасивіші дівчата у світі, могутня армія, країна вільних людей. В посольство, котре в Москві, люди стоять в черзі, росіяни, щоб поїхати на заробітки. Ось яку країну треба будувати. А не Венесуелу з замашками диктаторськими, що ми будемо центром Європи. Визнати РФ державою агресою на всіх рівнях світової дипломатії. Вся світова дипломатія давно вже визначила Росію державою агресором. Україна була останньою серед розвинутих країн, яка на законодавчому рівні визнала Росію агресором. І то якось словами визнали, а посольство України працює в стандартному режимі, і консульство Екатеринбурге, Новосибірську, що там ще, Петропавловськ-Камчатський, вони всі працюють, начебто нічого не сталося. Розірвати дипломатичні відносини, а також усі міжнародні договори з РФ та не відновлювати їх до повної деокупації. Повністю погоджуюсь з цим пунктом програми. Ініціювати створення міжнародного трибуналу з розслідування злочинів проти людства здійснених РФ у ході агресії України. Має доповнення до цього пункту, я з ним погоджуюсь. Одночасно новітні служби безпеки державної України у вигляді, наприклад, таємної екзек'юти починають по всьому світу полювання за злочинцями, які вбивали і катували українців під час конфлікту, під час анексії Криму і інших подій. Не очікуючи нічих міжнародних рішень, не питаючи ні в кого дозволу, а судити заочні вироки, таємна екзек'юта пішла працювати. Через півроку когось там десь знайшли, як це робили ізраїльтяни. Тоді їх стали поважати. Ну і, звісно, повернення ядерного потенціалу в країну. Ну, це
це вже трошки інше. Ініціювати зміну безплідних мінських угод та нормандського формату Москва і бізнес-партнери проти України на будапештський формат за участі США і Великої Британії. І погоджуюся, не погоджуюсь. Я впевнений, що так, Британія і США повинні приймати участь в цих перемовинах. З другої сторони, я не розумію, як з ворогом можна вести будь-які перемовини. Так що, ви розумієте, якщо вже вести ці перемовини, обов'язково там повинні бути країни-підписанти Будапештського меморандуму. Хоча я за те, щоб не вести. Я за те, щоб бустонути економіку, зробити людей багатими, люди скинуться грошами. На ці гроші ми робимо суперармію. Ця суперармія повертає втрачені території за 5 днів. Хорватський варіант. Я за це. При цьому прикидуємося дурниками, що ми там збираємося йти на якісь там мінські перемовини. Поки ми назначаємо дату так званих мінських перемовин в Будапештському форматі, наші збройні сили, наші спецпідрозділи, наші українські морські котики, наші українські Delta Force, все це дуже швидко беруть контроль над кордоном, взривають чортової матері цей Кримський міст, беруть в полон купу цих російських вежливих, чи які вони там чоловічки, і дуже вежливо починає їх по одному обмінювати Росії взамін на контрибуції і компенсації за шкоду, яку вони принесли своєю агресією. Так, яка година? Я вибачаюся, повинен перевірити. У мене залишилося 13 хвилин. Я вибачаюся перед паном Кошулинським та тим, кому це цікаво, якщо я не встигну. Ну, буду робити те, що можу. Так. Укласти двосторонні угоди США та Великої Британії країнами-гарантами за Будапештським меморандумом. Вони не є країнами-гарантами. Вони в Будапештському меморандумі. Я вже пояснював Зеленському, я вже пояснював українцям 10 разів. Меморандум є наміри сторон. Це не є гарантія. Це не написано, не називається це гарантійна угода. Якби там була написана гарантійна угода, це є гарантами. Вони нічого не гарантували і не треба було бути лохами і віддавати свій ядерний боєзапас третій у світі, не зрозуміло на що. Ні, ну керівникам України зрозуміло на що. Їм дали немаленькі фінансові бонуси і преференції, да? Ну, американці чисто купили, щоб було менше країн, які мають ядерну зброю, вони захищали свій інтерес. А українцям треба було захищати свій. Ну, це треба все, я вважаю, не очікуючи будь-чого дозволу, відновлювати, будувати і посилати всіх нахер і у вас є всі для цього підстави. Бо коли ви повірили на слова, ви втратили безпеку. Тому ви маєте повне право сказати, ми більш нікому не віримо, ми розбудуємо свій ядерний потенціал, ідіть всі лісом. Українці мають право це сказати, навіть американцям. Це я вам як американський громадянин кажу. Американці саме так би і зробили. Досягти вигідних для України умов, чітких гарантій, конкретних заходів, термін можливого вступу України до ЄС і НАТО. Ці умови і терміни українцям вже давно оголошені. Чомусь наші націоналісти про це не знають. Для цього, щоб вступити в ЄС і в НАТО, треба мати абсолютно прозоре законодавство, гарантії людських свобод цінностей, гарантії захисту приватної власності та римське право. Все. Тільки у вас стає прозорий державний менеджмент, тільки у вас стає гарантії, що нема рейдерства, віджимів, да? Держава це гарантує, захищає, кладе всіх мордою в асфальт, всіх титушок, всіх рейдерів. Все, у вас є всі, тоді вас приймуть в НАТО. Все, вам не треба бігати, якісь гарантії просити. Все залежить від вас. Там вже давно до цього готові. Повторюю, в Європі давно готові вас прийняти. Ви не готові піти, як то кажуть, вимити брудну сраку і вже чистої одежі зайти в чистий будинок. Бо, ну, вибачте, там дрес-код, там не можна в шльопанцях, шортах і майка-сіточка туди заходити. Треба вдягнутися нормально. Ви поки що не вдягнулися. Коли ви вдягнетеся, все. Не треба це прописувати навіть в програмі. Там все готово для вас. Вжити системних, а не декларативних заходів до європейської атлантичної інтеграції України. Провести деолігархізацію та реальну ілюстрацію влади та силових структур. Ну правильно, це треба зробити.
Єдність верховного командуючого солдата замість невіри, гідне забезпечення армії замість корупції. Яким чином ви збираєтесь це зробити? Запровадити воєнний податок з олігархів. Ага. Угу. Це ленінська політика, да. Та прогресивний воєнний збір за принципом більше доходи, більше відсоток. Все, я до вас не поїду, хлопці. Ні. Я не поїду, я не буду інвестувати в вашу економіку, бо чим більше я буду заробляти, тим більше ви з мене будете драти. Ну, мені в Венесуелу ближче, щоб потрапити в ті ж самі умови. Мені до Венесуелу ближче, чим через океан тут перелітати. Ні, я не поїду до вас. У вас, ви не заспокоїтеся, да? Ви ніяк не заспокоїтеся. Дайте я вам поясню, шановні націоналісти. І я, вибачаюсь, на цьому я зупиню, бо я далі не можу, в мене нема часу. Я повинен виїжджати, в мене апойтмент, я повинен біля того мосту з'явитися в конкретний проміжок часу. Ну я, в мене є 5 хвилин, і я вам хочу пояснити, яку вам треба побудувати Україну. Пан Руслан Кошулинський, прислухайтесь до мене, будь ласка, знаю, будете дивитися цей етап. Сполучених Штатах Америки, найкращі моделі економіки світу, наймогутнішій політично та військовій країні, населення складає 350 мільйонів людей на сьогоднішній день. На 350 мільйонів людей в них є офіційно, відкрито 2000 мільярдерів. 2000 мільярдерів, більше 100 тисяч мультимільйонерів. Робимо просту математику. Я вам поясню, як повинно бути в Україні. В Україні, навіть якщо в ній 35 мільйонів населення, що чітко 10 разів менше, ніж американського, в Україні, відповідно, повинно бути скільки? 200 мільярдерів. Не семеро, як зараз, чи п'ятеро. Їх 200 повинно бути. Як ви будете мати 200 мільярдерів в Україні, якщо ви збираєтесь обдирати, як липко? Вони ховати від вас гроші будуть в офшори. Вони будуть все приховувати, на когось переписувати, якимись тіньовими операціями займатися. Бо ви їх збираєтеся душити. Ви збираєтеся за їх рахунок утримувати армію. Вони цього, вони не підуть на це. Я був би мільярдером, я б вас, ну, я б вам брехав, я б вас обманював, бо ви до мене нечесно поводитесь, я б так би вважав. От і все. В Україні, коли вона стане супердержавою Європи, повинно бути 200 мільярдерів, 10 тисяч, як мінімум, мультимільйонерів. Це в тих, кого 10 і більше мільйонів доларів статки. Ось що таке Україна нашої мрії. Ось що таке Україна, в якої будуть супер озброєні сили, які росіяни будуть, вони будуть бачити цю різницю. Вони будуть бачити, що вони просто дикуни проти цього. І вони будуть бачити, що якщо вони полізуть, то якщо загине один український воїн, на нього загине 20 російських. І вони тоді не полізуть. Вони цю мову, сили, дуже добре розуміють. Вони одразу становляться розумними. Зрозуміло? Дякую за увагу. І в іншому етері ми продовжимо розгляд програми Руслана Кошулінського. Ми зупинилися, нагадую, для того, щоб я запам'ятав, на тому, що Руслан Кошулінський в своїй програмі пропонує запровадити воєнний податок з олігархів та прогресивний воєнний збір за принципом більше доходи, більше відсоток. Люди не розуміють, що при однаковому відсотку для всіх олігархи та багаті люди будуть платити набагато більше, ніж середній клас, вже не кажучи про бідних людей. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.